Коли серце поранене, так легко його доторкнутись, доторкнутися так, щоб душі зазвучала вона, мелодія, яку розумом важко збагнути, народжена в бурях, така неземна. Коли серце поранене і важко у грудях, і хочеться крикнуть, бо дуже болить, про ту свою біль не розкажете людям. Але хай крізь сльози у важку цю мить із у своїх піснях хвали залунає, і слава вінцем полетить в небеса, покаже, народжена в бурях, воно не вимирає, народжене в полях, зціляє серця. Можливо, комусь твоя пісня сьогодні, яку ти співаєш крізь сльози і біль, покаже дорогу у церкву Господню і змогу дасть знову побачити ціль. Можливо, комусь уже сили не стало, не те, що подяку, а просто слова сказати Ісусу крізь білі страждання, то може йому твоя щира хвала. Покаже, як можна любити і вірити, тоді, як здається, що все на межі, поранені крила, зруйновані стіни, надії останньої гаснуть вогні. А ти співаєш Творцеву подяку. Скрізь сльози і біль ти співаєш хвалу, радієш, хоч серцю так хочеться плакати. Знай, пісня ця має так силу живу. Воно доторкнеться поламаних серцем, торкнеться могутньо до самих глибин, і змучене в серце в надії воскресне, і знову піде до Господніх віршин. А ти разом з ним, може, зовсім вже скоро побачиш, як відповідь з неба прийде на всі питання, які перед Богом скрізь сльози і біль твоє серце несе. Коли серце поранене, так легко його доторкнутись, і Бог допоможе, і Бог доторкнеться до серця твого, зуміє через біль йому славу вітати, і зраненим серце прославить його. Амінь.